During the holidays, Kyiv looks like a Christmas ornament, festive lights at each corner, handmade souvenirs in markets and stores. However, our story about beaded handmade accessories leads us to the main military clinical hospital. Alexander Smirnov has been here since May. A former tank operator of the armed forces of Ukraine and a father of two had two concussions and a spine fracture. Beating has his chance for physical and social rehabilitation. At this time of the year, the neurological department of the military hospital is quiet and half empty. The majority of the patients have left to join their families for Christmas and New Year's Eve. But due to his health condition, Alexander is forced to stay. Yet the door of his hospital ward seems to never close, and his phone rings once in a while. Маю діток. Ви вже десь років 5 цим займаєтесь, так? Ну, 4. Ну як, я періодично не... А це ж тому, що до психолог працювала зі мною. І ну, вже цю моторику після контузії, ці упражнення, ну, нагадало це бісер. То я спитав у неї, зробив роботу, показав її, то весь. Подивилось, і в принципі воно повторяє ті ж самі рухи, ті самі упражнення, які потрібні для встановлення моторики. Все, і я вже поки в госпіталях, то свободно. Ну, там, якщо є матеріал, на даний час там, закуповувати його масово немає як. Але люди приносять, допомагають, присилають. Багатьох. Сьогодні, наприклад, з Харкова позвонили, ще там зі міст дзвонять і просто швидко мені додому, ну, тут сюди пішли, бо я ж не знаю, коли там випишуть, чи, ну, і шукати тут нову почту додому. Так люди посилають, і раніше мені висилав. Дивляться роботи в Фейсбуці, так приходив в госпіталь, тут це вже зараз товариш в Фейсбуку викинув цю інформацію і ну, поки вона день ще тільки в Фейсбуці, вже я маю багато людей, які подобаються роботи, які готові замовити їх. Ось таком. А, наприклад, маючи хобі, яке все-таки їм задоволення буде приносити якісь і задоволення людям і підтримку якось у нас. Попробую продавати. Чи більш для свого, в принципі, задоволення, але людям подобається, чи впізні. А тоді, коли ви починали цим займатися, ви вчились самі, так? Так, тобто... була книжка, це ж я по книжці робив. А ці всі вироби, які я зараз роблю, вони своєрідні індивідуальні, бо мені навіть тяжко їх повторити. А як це у вас відбувається? Не знаю. Починаю, вони всі питають, що вони роблять, вони знають. І, ну, просто придумаєш якийсь новий вузол, наприклад, попробував, тому що з цього вузла виходить.